У нас в 9 лікарнях вже люди з ног валяться, бо 200 чоловік на кисні, його треба ж подавати, анестезіологів немає. Швидка допомога не буде прививатись. Участкові сімейні лікарі не будуть прививатись. А санітарка харчоблоку 5-ї міської лікарні, а скільки лікарня ковідна, буде прививатись. Незалежно від локдауну, який оголошено до 28-го, на теперішній час офіційно урядом заборонено проведення планового лікування, проведення профілактичних оглядів, проведення планових оперативних втручань, щоб ми зрозуміли про становище, в якому опинилися медичні працівники. На теперішній час у нас з вами для надання ургентної допомоги, ургентної, я підкреслюю, не ковідним хворим, у місті залишилось 3-я, 4-та, 2-га і 14-та лікарні. Всі зрозуміють, що таке 3-я лікарня, що таке 4-та лікарня, що таке 14-та лікарня. Щоб ми зрозуміли, в 14-й лікарні у нас з вами 70 ліжок. В 4-й лікарні у нас з вами 180 ліжок. В 3-й лікарні у нас з вами 220 ліжок. І тільки в тисячі на теперішній час 670 ліжок, хоча вона і називається тисячка. Всі інші лікарні працюють на ковід. А що таке ковід, я вам скажу. В Україні на сьогоднішнє утро, за оперативними даними, 1 182 000 хворих. За останні сутки 5 348 хворих. Причому останні сутки уперше показали, що захворіло 164 дитини, вже не старше 60 років, вже не хронічні хворі, вже за сутки захворіло 164 дитини. В тому числі, що захворіло 225 медичних працівників. У нас з вами по місту кількість хворих медичних працівників 432. На зараз, так? На зараз. На сьогодні, от, щоб ми зрозуміли, в 9 лікарнях, які перепрофільовані під ковід, на лікуванні знаходиться понад 900 чоловік з ковідом. Це і вдома, і в цих лікарнях. Ну і з цих 900 у зв'язку з тяжістю стану понад 200 чоловік отримують кисень. Тобто вони не можуть отримувати медичну допомогу, основне у них – це кисень. Його треба якось забезпечити. В цьому важелі, ну, ми за сутки проводимо, мабуть, понад 200 обстежень. Завдяки вашій підтримці нам вдалося першими в області відкрити самостійні центри по обстеженню на ковід. Десь до листопаду ми усі аналізи направляли до обласної лікарні Мечникова і до бувшої обласної санстанції. К нещастю, мабуть, ще понад 500 результатів там утеряно, і ми не знаємо, шукаємо їх. А сьогодні робимо в двох наших центрах, і сподіваюся, що протягом місяця і третій введем, ми робимо до 200 досліджень безкоштовно в нашому місті. І змогли організувати роботу так, що і коштовно можна зробити у приватних медичних структурах. Ми їх зацікавили, і вони пішли на цю працю, хоча дослідження дуже вартісне.
Но мы должны зрозуміти, що якщо учора з 196 обстежень 51 отримано позитивний результат, і виходячи із офіційної інформації, ну, сподіватись на покращення положення, враховуючи, що остаточно не вирішено питання вакцинації, тобто воно державою вирішено, щоб ми зрозуміли, з 1 лютого планується почати вакцинацію виключно медичних працівників оцих лікарень, де зараз знаходяться хворі. Причому програма зроблена так, що скоро швидка допомога не буде прививатися. Участкові сімейні лікарі не будуть прививатися. А санітарка харчоблоку 5-ї міської лікарні, оскільки лікарня ковідна, буде прививати. Тому і тут негараздів дуже багато, не все зрозуміло. І тому зараз поки питання про відкриття відділення в 5-ї міської лікарні не розглядається. Не тому, що ми не зацікавлені. Тобто ми не можемо піти на порушення розпорядження керівника ліквідації надзвичайної ситуації і почати плановий, оперативний і медичний. Навіть там, де вкрай необхідно, то вже ставиться ургентна медична допомога. Ну, те становище, яке ми з вами усі переживали у грудні, коли, ну, що греха таїть, були відмови в госпіталізації, не було міст. Ми в ряді лікувальних закладах отримали заяву про звільнення понад десятка медичних працівників, в першу чергу лікарів, які звільняються, не дивлячись на те, що наше місто одно із перших надає матеріальну допомогу, підвищила заробітну платню тим медичним працівникам, які надають медичну допомогу хворим на ковід. Національної служби охорони здоров'я, от яку вам написали, є пакет. От я у себе в лікарні хочу надавати медичну допомогу з планової хірургії. І описую, що в мене є, які апарати, які врачі, яке обладнання і все інше. Ну, єжелі в цьому обладнанні немає апарату, який, звиняйтесь, мені і даром не нужен, не потрібен для цієї операції, ну, його нема. Мені не дають пакет на планову операцію, поки я не придбаю зазначений апарат. От у нас 4-та міська лікарня, яка зараз надає ургентну допомогу, там два відділення – неврологія і терапія. І окремо стояще гематологічне відділення, там своя специфіка. Пакетно надання неврологічної допомоги умовно дали на перший квартал 21-го року, умовно, при зобов'язані лікарні прийняти на роботу двох лікарів-анестезіологів. У нас в 9 лікарнях вже люди знову хваляться, бо 200 чоловік на кисні, його треба ж подавати, анестезіологів немає.